Сьогодні поліція озвучила основну версію мотиву резонансного вбивства громадського активіста і депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка. Злочин був замовним та пов'язаний з його громадською та політичною діяльністю. Зі слів поліції, злочинці кілька днів перебували на Кременеччині та ретельно спланували розправу над активістом. Нагадаємо, 26 травня двоє невідомих чоловіків напали на Віталія Ващенка з битками та побили чоловіка до смерті. По тій характеристиці і місце події, по самих подіях видно про те, що намагалися залякати Віталія, щось зробити, ну, скоріше всього, що вбивати не хотіли. Основна версія – це його громадська політична діяльність, тому що багато піднімав він критичних тем по владі, по прокуратурі, по поліції, по суду. Не виконавці нам цікаві, але нам цікаво, хто замовив і хто це все ініціював. Прикро про те, що три дні злочинці їздять по Кременцю, їх бачили багато людей. Жоден в поліцію не перезвонив, не сказав, що є підозрені особи, ми могли би застерегти. На сьогодні у правоохоронних органів є достатньо інформації, аби встановити злочинців. У справі є кілька свідків та записи із камер відеоспостереження. Ми маємо достатньо вихідної інформації, слідової бази для того, щоб доказати цей злочин злочинцям і для того, щоб встановити цих злочинців. Але поки що працівники Національної поліції працюють по декількох областях України і при позитивному результаті я обов'язково повідомлю. Поліція буде робити все можливе для того, щоб довести до кінця розслідування належним чином, встановити людей, притягнути їх до відповідальності. Вдова Віталія Ващенка Наталія та його колеги в першу чергу пов'язують вбивство з роботою чоловіка у земельній комісії міської ради Кременця та конфронтацією з місцевими суддями. Система своїх не здає, вона далі костеніє. І, в принципі, саме такі особистості, як Віталій Ващенко, напористі, безстрашні, з однієї сторони, надзвичайно добрі, співчутливі до тих, хто потребує, а з іншої сторони, безкомпромісні до тих, хто заважає нам по-людськи жити, і, напевне, що є найбільш актуальні. І тому, повірте, те, що саме Віталіка вбили, а не когось іншого, це не випадковість, це закономірність. Кременецькі активісти розповіли журналістам про найгучніші судові позови Віталія, боротьбу з беззаконням, панування криміналітету в місті та повернення 90-х. І попри певні результати слідства у справі вбивства, кажуть, що процес розслідування гальмують, тому завтра збиратимуться на пікет головного управління поліції. Коли говорили про те, хто міг бути його замовником, повірте, влада в особі, наприклад, голів адміністрації, міської ради і так далі, отих нових доморощених, повірте, в них кишка тонка для такого. Це люди, які пройшли 90-ті роки. Да, вони зараз самі це в руки не беруть, але не знають, кого послати. І вони цього не гнушаються. В Кременці народ, особливо ті, які вже мають якісь статки, зараз в паніці. По два, по три дні після цього вбивства вони з дому не виходили. Місто практично затероризоване. Багато хто говорить про те, що в місті досі багато автомобілів багатих з львівськими номерами. Можливо, це ще є один слід, я не знаю. Представники громадськості просять депутатів та головного поліцейського підсилити Кременецький районний відділ поліції додатковими кадрами. Депутати, в свою чергу, вже створили спеціальну комісію громадського і цивільного контролю за ходом розслідування вбивства громадського активіста. Та закликали Олександра Богомола щотижня звітувати про результати слідства.